8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Україна сьогодні вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня 1944-го почалася депортація. Жінок, дітей, людей літнього віку зігнали до товарних вагонів і відправили за тисячі кілометрів від Криму. За офіційними даними, понад 190 тисяч людей вимушено покинули свої домівки, а за переписом національного руху кримських татар – 423 тисячі. Під час виселення і за роки вигнання загинула майже половина кримців. У 2015-му році Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом кримсько-татарського народу. На Донбасі вороги далі ігнорують домовленості про припинення вогню. Напередодні бойовики 9 разів атакували українські укріплення з гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Внаслідок ворожого снайперського вогню поранений один український військовослужбовець. Стан його здоров'я задовільний. На обстріли противника наші армійці відкривали вогонь у відповідь. В Україні за минулу добу 2136 нових інфікувань коронавірусом. Одужало втричі більше. Померло 109 хворих. Найбільше підтверджених випадків у Донецькій, Рівненській, Сумській, Дніпропетровській та Одеській областях. Однією дозою протиковідної вакцини щепили 940 тисяч людей, двома – 18 тисяч. У столичному метро людина упала на колію на станції «Арсенальна». Пасажира підім'яло під перший вагон, але, на диво, він не зазнав тяжких травм. Із забиттями потерпілого доправили до лікарні. Очевидці стверджують, що бачили, як чоловік стрибнув під поїзд, тож не відкидають, що це була спроба самогубства. Після зупинки рух на червоній гілці підземки відновили за півгодини. Армія Ізраїлю випустила по Лівану 20 ракет. Обстріляли місця, звідки намагалися вдарити по території єврейської держави. Напередодні ж Цахал продовжив атаки на об'єкти в секторі Гази. Зокрема, ліквідували ще одного з ватажків ісламського джихаду. Завдали удару по військово-морському підрозділу Хамасу та підземних тунелях. І прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що Тель-Авів на цьому не зупиниться. Європою прокотилися акції на підтримку палестинців і ізраїльтян. Не минулося без сутичок. Як відбувалися мітинги? І чому німецькі політики закликають посилити відповідальність за антисемітизм? Про це Тетяна Лугунова. У поліцейських летять пляшки й каміння. Ті відповідають сльозогінним газом. Це акція на підтримку палестинців у Парижі. Столична влада заборонила проводити мітинг через карантин і побоювання, що протести переростуть у сутички. Втім, людей це не спинило. Для мене важливо бути тут, не тому, що я єгиптянка чи француженка, а тому, що я людина. Те, що відбувається на палестинських територіях, ненормально. І кожна людина, незалежно від національності, повинна підтримати тамтешніх жителів. Я француз, але мені соромно за свою країну. Наш уряд бачить, що відбувається, але ніяк не реагує. А це вже Відень. Тут минулося без сутичок, хоча ситуація була вкрай напруженою. Мітинги на підтримку палестинців та ізраїльтян відбувалися на одній площі. Утім, поліції вдалося їх розділити, встановивши кордон. 60 затриманих за порушення громадського порядку і напади на поліцію. Це підсумок акції на підтримку палестинців у Берліні. Сутички почалися після того, як правоохоронці спробували зупинити проведення мітингу через порушення карантинних норм. Демонстранти розходитися не захотіли і почали жбурляти в поліцейських каміння та петарди. Не менш численними, але значно спокійнішими були акції на підтримку ізраїльтян. Вони відбулися як у Берліні, так і в інших містах Німеччини. Ізраїль захищається від терористів, які ховаються за палестинцями і використовують їх як щит. Ізраїль має право захищатися, і те, що ми взагалі не обговорюємо, свідчить про певний дисбаланс у сприйнятті цього питання в деяких медіа і в суспільстві. Ізраїль має право захищати себе, і крапка. А ще учасники проізраїльських мітингів закликали уряд Німеччини звернути увагу на відверто антисемітські гасла, які лунають на акціях опонентів.
Спалені ізраїльські прапори, напади на синагоги та антисемітські заклики непокоять і німецьких політиків. Вони вже запропонували посилити покарання за розпалювання ворожнечі на цьому ґрунті. Позиція чітка, кожен має право на протести, висловлення власної думки. Але зловживати цим правом та пропагувати антисемітизм Німеччина не дозволить. Тетяна Лагунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Влада США схвалила продаж Ізраїлю високоточної зброї на 735 мільйонів доларів. Про це пише видання Washington Post. Американці продадуть Тель-Авіву, зокрема, комплекти обладнання, щоб завдавати прицільних авіаударів. Конгресменам про угоду повідомили ще на початку травня, до загострення між Ізраїлем і Палестиною. Утім, нині представники демократів висловлюють занепокоєння, адже американську зброю Ізраїль може використати для масштабної операції в секторі Гази. У Туреччині українці втрапили у ДТП. За повідомленнями місцевих ЗМІ, двоє туристів, хлопець і дівчина, загинули. Їм було по 27 років. Ще двоє їхніх друзів у лікарні. Сталося усе поблизу міста Денізлі. Автомобіль, в якому їхали українці, злетів із траси і перекинувся. Ймовірно, водій втратив керування. Проте, хто саме був за кермом, не повідомляють. На півдні Великої Британії випав сильний град. За лічені хвилини вулиці передмістя Лондона вкрив щільний білий килим. Градини не були великими, однак сипало дуже рясно. Через це повсюди майже одночасно спрацювала автомобільна сигналізація. Щоправда, про шкоду не повідомляють. Травень цьогоріч у Сполученому Королівстві видався аномально холодним, і покращення погоди до початку літа синоптики не обіцяють. Футбол для всіх. У Кропивницькому створили спортивну секцію для дітей з синдромом Дауна, аутизмом і ДЦП. Їх тренує чемпіон Паралімпійських ігор і світу з футболу Євгеній Зінов'єв. На одному з тренувань побували наші кореспонденти. Вправи на координацію, динаміку та логіку. Так розпочинаються тренування в секції футболу для дітей з інвалідністю. А вже потім маленькі гравці вправляються в забивання голів. Футбол – улюблена гра 9-річної Насті. Тому щойно створили секцію. Мама відразу відвела доньку сюди. У мене дуже щасливі радісні емоції. Я дуже люблю футбол. Я хочу стати футболісткою. Наразі секцію відвідує 20 вихованців від 6 до 12 років. У всіх різні діагнози – ДЦП, аутизм, синдром Дауна. Батьки, що спостерігають за тренуваннями дітей, вже помітили – є позитивні зміни. Наша специфіка синдрому Дауна, вони як равлики вмушлю закриваються, тобто для нього це можливість розкритися, свій потенціал, відчувати себе на рівних зі всіма, тобто можливість по плані моториці порухатись. Ну, емоції, радість, їх не можна тоді якось в кубку зібрати, тобто емоції тут дуже радісні. Створили футбольну секцію для дітей з інвалідністю завдяки проєкту «Так я можу». Тренувальну базу надала Кропивницька спортшкола номер 2. А за тренерство взявся футболіст-паралімпієць, чемпіон світу та Європи Євгеній Зінов'єв. Я, возможно, являюсь для них маленьким примером того, что, будучи инвалидом, да, назовем это таким словом сейчас, и можно добиваться больших спортивных успехов, полной социализации, когда тебя принимают в обществе полноценно, и я думаю, это даст маленький толчок. Как бы тут особой методики какой-то особенной нету, да, там мы все-таки стараемся больше давать им то, что получают такие же здоровые детки в детских и юношеских спортивных школах. За рік тренувань Євгеній планує сформувати команду, а в майбутньому і брати участь у змаганнях. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький. Український руфер підкорив хмарочос у Братиславі. Це той самий відчайдух із псевдонімом «Мустанг Вонтед», який 2014-го розмалював зірку сталінської багатоповерхівки в Москві кольорами українського прапора. Тепер хлопець піднявся на недобудовану висотку поблизу Дунаю і виконав кілька трюків. Компанію йому склав відомий словацький блогер. І наразі все. Більше новин буде у випуску о 9-й. Тоді побачимося. До зустрічі.